Отже, торкнемося з вами тепер енергії фазеків. І є дуже потужна новина. Якщо раніше ми знаємо, що на планеті існують групи, які через нас почали працювати з енергіями фазеків, але ключове слово через нас, бо через нашу групу саме йшли енергії фазеків, і з ними можна було співпрацювати тільки таким чином. Але ми всі однакові діти Бога і маємо мати доступ до любих енергій, які існують у Всесвіті. Отже, ми працювали для того, щоб адаптувати енергії фазеків для роботи з ними напряму на планеті будь-кого. І щоб вони були в загальному доступі. Отже, це сталося. В середу нам було показано, що енергії досягли тої плотності і того рівня сприйняття, і тепер є можливість всім працювати напряму в нашій галактиці. Тобто, через наш портал «Чорну діру», «Чорні діри» вони тримають галактику з двох сторін, почала, і це насправді просто перехід, портал, так зручно. Почала потрапляти чиста енергія фазеків, адаптована під нашу галактику. І тепер на галактичному рівні можете торкатися цих енергій, працювати. На чим вони працюють найліпше? Це енергія молитви. Точніше, енергія, яка вашу молитву віддає в реалізацію. За передумови її відповідності законам Всесвіту і волі Творця. Також це захисна енергія. Тобто тепер відкрились дві потужні складові або потужні напрямки застосування енергії фазеків. Захист і матеріалізація молитви. Отже, мої дорогі колеги, мої дорогі читачі, глядачі, обнімаю вас всім серцем і запрошую, тепер вам не потрібна наша група як передатчик цих енергій, вони тепер у вільному доступі. Тобто працюйте, будь ласочка, напряму, сприймайте, задавайте питання, отримуйте інсайти. І ми таким чином рухнемо планету більш толерантно, більш гармонійно вверх. На зцілення, очищення. Тому, будь ласочка, працюйте. А тепер я вам передаю налаштування на роботи з енергіями фазеків. Yo.